Всі Royal Credit бачимо, що готується зараз пробити. Бачимо, що поки-поки момент від Royal Credit. Точніше, Гетьман. Непогано, зараз Альбо і Зіді. Бачимо, що спробувати зараз моменти. Гетьман в атаці. Так, можна пробити. Гетьман, можна спробувати забити. Підганий удар. Знову підганий, його моменти. Ух, могли забити. Що ж, друзі, у нас друг. І ось, будь ласка, момент добування. Подойди, пожалуйста, сюда. Кнопки відзначився. І ось, будь ласка, можна забути другий. Лена! Royal. Royal Credit. Непогано зараз робить Royal Credit. Момент добування і не забуває в цьому моменті. Ця передача, але залишається м'яч футболістів. Ролик Гетьман Київ, Альбо Зеїді. Кредит, непогано, зараз вимальовується атака, простріл. І не забуває, тут ось голкіпер і забиває. Забиває перший номер Ігор Криворучко на 37-й хвилині. У Royal Credit не виходить, і що?